Москва знову не спала. Столицю Росії вчергове атакували безпілотники. Що? Опять? Жителі Підмосков'я зазняли, як дрони летіли в бік російської столиці. Міноборони РФ звітує, що два дрони нібито знищили в повітрі, а ще один втратив керування і врізався в будівлю бізнес-центра «Москва-Сіті». Ну а, власне, на сам момент влучання в «Москва-Сіті», як то кажуть, можна дивитися вічно. Вибухи лунали в Хімках та в інших районах Підмосков'я. Крім того, окупанти обмежили роботу аеропортів російської столиці. Тут літаки поки не прийматимуть. Ну а це, власне, ранкові красиві види в Москві. Як стверджують у російському Міноборони, постраждалих внаслідок атаки немає. Крім Москви, дрони атакували і Бєлгородську область. За повідомленням губернатора В'ячеслава Гладкова, нібито український безпілотник скинув вибухівку на території санаторія в селі Лави Валуського округа. Троє людей загинули. Цитую. «Двоє мужчин от получених ран скончались на місці. За жизнь одного пострадавшего до последнего боролись врачи, но полученные травмы были несовместимы с жизнью», додав Гладков. Ось такі ранкові новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.